Всем привет! Сегодня мы хотим поделиться с вами интересным рецептом приготовления раков. Спочатку нам треба нарвати крупиви гарненької, зелененької, і я її ополоснути в водиці чистенькій, і тоді кидаємо в окроїб. Перед закипінням води кидаємо крупивку, щоб вона трошки настоялася. На 5 літрів води нам треба взяти 5 столових повних ложок солі. Перцю кидаємо за смаком. Каструльку води кидаю повну столову ложечку перцю. Лаврового листочка кинути. Дуже приємний запах. Сьогодні у нас дуже гарний улов раків. Дуже гарно промити. Багатьох водах промити або кожного рака під проточною водою, щоб він був чистенький. І ми бачимо, що дуже важливо рака як варити, щоб він був живий. Наразі вода в нас закипіла, і ми підготовлену воду закидаємо раки. Обов'язково треба, щоб раки, ще раз наголошую, були всі живенькі. Раки ми закинули, зараз закриваємо кришкою, доводимо до кипіння, і раки закиплять, 10 хвилин витримки робимо. Наші раки закипіли, 10 хвилин і будуть готові. Наші раки вже готові, зараз ми їх вибираємо в окрему посудину і будемо смакувати. Наші раки готові. За таким рецептом я дуже багато років готовлю їх. Дуже всі довольні. Смачного всім!